Комісія визначила: перше, установити з 16 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року на усій території району карантин. Друге, заборонити: перше, відвідування закладів освіти і здобувачам до 3 квітня 2020 року. Друге, з 00:01 18 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року проведення всіх масових, культурних, розважальних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів, у яких бере участь понад 10 осіб, крім заходів, необхідних для забезпечення роботи органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Третє, з 00:01 18 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року роботу суб'єктів господарювання, яка передбачає приймання відвідувачів, зокрема закладів громадського харчування, ресторанів, кафе тощо, торгово-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності, фітнес-центрів, закладів культури, торгівельного та побутового обслуговування населення, крім роздрібної торгівлі продуктами харчування, пальним та засобами гігієни, лікарськими засобами та виробами медичного призначення, засобами зв'язку, провадження банківської та страхової діяльності, а також торгівельної діяльності і діяльності з надання послуг з громадського харчування із застосуванням адресної доставки замовлень за умов забезпечення відповідного персоналу засобу індивідуального захисту. З 12:00 18 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у приміському, міжміському, крім перевезення легковими автомобілями, заборонено. Перевезення понад 10 пасажирів одночасно в одному транспортному засобі, у міському автомобільному транспортному засобі, що здійснює нерегулярні пасажирські перевезення на міських маршрутах у звичайному режимі руху. Перевезення понад 10 пасажирів одночасно в автобусах, які виконують регулярні пасажирські перевезення на міських автобусних маршрутах в режимі маршрутного таксі. Заїзд на територію автостанції автобусів, які здійснюють перевезення пасажирів у приміському міському сполученні та реалізацію власниками автостанцій квитків автомобільним перевізникам, які виконують такі перевезення. З 12:00 18 березня 2020 року до 3 квітня 2020 року перевезення пасажирів залізничним транспортом в усіх видах внутрішнього сполучення – приміському, міському, регіональному та дальньому – дозволяється здійснення акціонерним товариством «Українська залізниця» окремих пасажирських рейсів у внутрішньому залізничному сполученні, рішення щодо яких приймається в кожному окремому випадку за погодженням з Міністерством інфраструктури. Органам місцевого самоврядування забезпечити організацію виконання та контроль за дотриманням на відповідній території вимог цієї постанови, своєчасним і повним проведенням профілактичних і протиепідемічних заходів. Комунальному некомерційному підприємству «Надвірнянська центральна районна лікарня», комунальному підприємству «Надвірнянський некомерційний центр первинної медичної допомоги» Надвірнянської районної ради забезпечити тимчасове припинення проведення планових заходів з госпіталізації та планових операцій, крім термінових та невідкладних, максимальну готовність та перепрофілювання медичних закладів для прийому та лікування інфікованих хворих у тяжких станах, районному відділу поліції в області вжити заходів, спрямованих на виконання цієї постанови. Рекомендувати місцевим органам виконавчої влади, іншим державним органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам, організаціям забезпечити організацію позмінної роботи працівників, а за технічної можливості також роботи в режимі реального часу інтернету.